Вечір добрий усій глядацькій аудиторії. Це НТБ, програма «Без цензури» у студії Олена Герасименко. Сьогодні до розмови я запросила цікавого гостя. За мить дізнаєтесь, кого саме. Скажу лише, що будемо ми спілкуватися не лише про культуру. Отже, не перемикайте. Олександр Смик, начальник управління культури і мистецтв Тернопільської міської ради, голова обласної організації Національної спілки письменників України. Добрий вечір. Доброго вечора. Глядачам скажу, що ми працюємо годину наживо. Для дуже допитливих працює телефонна лінія 40 40 08. Ми чекаємо ваших цікавих та неординарних запитань. Можемо починати? Ви готові до формату без цензури? Абсолютно. І не будете на мене ображатися, якщо я буду дозволяти собі такі, ну, не зовсім зручні запитання для вас. Ну, сьогодні третє число, сьогодні свобода преси, вам всі карти в руки. Гаразд, тоді поїхали. Ви залежні від політики? Я нині незалежний від політики. Хоча кожна людина в Україні залежить від політики держави, які веде ця держава. Тобто, як не прикро, але класики марксизму-ленінізму колись казали, що людина не може бути вільною від суспільства, в якому вона живе. Ви зараз не належите до жодної політичної сили? Ні, не належу. А були такі, скажімо, люди, які пропонували вам навіть за гроші представляти інтереси тієї чи іншої політичної партії? Зараз? Зараз, напевно. Чи в останній час? Ні, в останній час ні, не пропонували. І, чесно кажучи, напевно, інтересу не тільки у мене немає до них, а в них і до мене. Чому? Тому що політик – це людина в певній мірі залежна від лінії політичної партії, від якогось світоглядного, хоча, чесно кажучи, в Україні жодної партії сьогодні світоглядної немає, на превеликий жаль, тобто ідеологічної партії. Якщо говорити про велику політику, то в нас ще залишилась партія зелених, які сповідують певні якісь речі ідеологічні. Це колись була соціалістична партія, яка мала свій прописаний напрямок і статут. А всі партії – це сьогодні партії під якусь певну особу, чесно кажучи, або під певний політичний проєкт. Тому це вже не цікаво. Тому що політична партія, на превеликий жаль, у нас до влади приходять саме представники політичної партії, а не громадських організацій, хоча вони мають можливість брати участь в цьому чи іншому політичному проєкті. Але помітьте, що кожен з них старається залишитися позапартійним. Ну, тобто він тоді зможе собі дозволити уникнути партійної дисципліни, а звідси і уникнути партійної лінії ідеології, яку сповідує та чи інша партія. Тобто починається безлад. От, якщо ти поступаєш в якусь певну партію або певний політичний рух, ти мусиш все-таки йти до кінця на тих засадах і на тих постулатах, які вони декларували, хоча б до виборів. А вам сьогодні, ну, не хочеться прогинатися під когось чи під щось? Оленко, це вік. Це з одного боку вік, а з іншого боку досвід. Справа в тому, що, чесно кажучи, в мене достатньо великий політичний досвід для того, щоб розуміти, що відбувається зараз, особливо з політичними партіями. І на кого ведеться нині і ставка, де воно вистрілить, і якщо хоч трішки будь аналітиком, а аналітикою ти мусово мусиш займатися, тому що ти людина, ну, знаєте, це як людина якась певна залежна. Коли ти був довгий час в політичних процесах, то ти мимоволі аналізуєш, що відбуватиметься, хоч би трішечки там. Прогнозуєте, ну, так, наперед. Ну, от останні такі цікаві факти, які, напевно, всі пропустили, але дали таку статистику тих виборів громади, місцевих громади, які відбувались позавчора, по-моєму, ну, коли там підсумки. От. Досить таки цікаво для того, щоб всі задумались. Перший пункт – «Наш край». Друге – «Опозиційний блок», тобто бувша партія регіонів. Третє місце із кількістю 25 депутатів – «Блок Петра Порошенка». Четверте місце з такою ж самою кількістю депутатів – «Блок Відродження».
І п'яте місце – радикальна партія. Всі останні – Свобода. Реальні дані, які підсумовують проміжні вибори в громади. А ви на вибори завжди ходите? Чемно? Я на вибори обов'язково. Свій громадянський обов'язок? Так, так, обов'язково. Хоча був час, коли настільки відвернуло, але зрозумійте мене вірно, ніякі переміни в країні не будуть відбуватися, якщо ми не будемо мати тих інституцій, таких як парламент, президент, адміністрація президента. Тобто державний устрій, якщо ти хочеш, щоб корабель кудись плив, має бути двигун, має бути капітан, має бути команда. Це така сама модель політиці. Якщо хтось думає, що анархія – найкращий спосіб для самовираження або розуміння свободи як вседозволеності, якийсь останнім часом саме це ми відчуваємо. От, у мене колись був такий вірш: «Нас закричать, бо їх більше, возведених до високості». Ну, ненавиджу тишу, яка провокує постріл. Так от зараз ця тиша на політичних, якщо всі винуваті, ой, то тільки винувата, значить, та частина, яка займається політикою. Не винуваті ті, хто не займається нічим. А ви маєте якусь політичну прихильність зараз? Не маю. Своїх симпатиків? Не маю. На превеликий жаль, не маю. Не маю особистісних. Деякі речі підтримую, які відбуваються реформи, хоча вони абсолютно продиктовані, скорше всього, вимогами часу, а не здоровим глуздом. От. Можна купитись на радикальні якісь певні ідеї, але ти знаєш, що це тільки гасла. От. Можна дуже слідкувати за Капліним і дивитися, наприклад, от зараз ми там виведемо людей, ми там їх захистимо, там 5-10. Політична сила, яка формується із тих людей, які пройшли фронт, і з добровольчих батальйонів, тобто військово-політична там сила Білецького, вона мене теж абсолютно не влаштовує, тому що завжди такі сили приводять до диктатури. Ну, я можу перелічити всіх, чому я не хочу підтримувати ту чи іншу партію. Але ви колись починали революцію, правильно, в Тернополі? Чого тільки в Тернополі? Не тільки в Тернополі. Я перепрошую, у мене з 1985 року була скринька, куди надходили. Ну, тепер я про це можу говорити вільно. От, перші документи саме ЗАУН. Перші журнали «Дукля», які проходили, тобто така нелегальна була література. От. Але політичну діяльність взагалі я розпочав з партії «Зелених». Тоді ще, коли «Зелений світ», «Щербаківці», а потім уже в партії… Тобто мігрували теж свого часу? Ну, я мігрував тільки двічі. У мене це партія «Зелених», я був заступником голови політради партії «Зелених». Тобто достатньо таки висока посада. От, і це. Але до того часу, як партія не пішла на компроміс з бізнесом. Все, дякую, до побачення. А потім? Тому що, а далі в мене був рух з Луценком, самооборона, це якраз… Тобто від зелених до помаранчевих, так? Ні, не до помаранчевих. Це абсолютно не помаранчева команда. Це команда абсолютно професійна. Я вважаю, була прекрасна команда. І напевно, самий великий, ну, як на мене, прокол – це те, що в свій час Юрій Віталійович повірив Ющенку. З того часу все пішло шкереберть, і сталася та політика, яка привела до загибелі самооборони. Хоча саме самооборона зробила найбільший внесок в політичні розклади, і, як час потім згодом це показав, де ті люди? Їх нема. Їх немає. І останні події, наприклад, Євромайдану, це вже, знову ж таки, починалося з Третьої Республіки, яку ініціював Юрій Віталійович Луценко. От, і перші взагалі протести, акції, а про це треба саме говорити тут, в Тернополі, тому що 3 роки пройшло, воно забувається,
Якраз розпочинали представники Третьої Республіки. Це був Степан Барна, Леся Романчук, я. А потім пішли вже студентські речі, потім почався Євромайдан, і все почалось те, що ми повинні ніби пам'ятати. От. Але, знову ж таки, це розпочиналось із програми Третьої Республіки, яку, на превеликий жаль, не втілили в політичний проєкт. Вона була б чесніша, тому що там були представники дуже багатьох політичних сил, які розуміли, що Україна дійсно не повинна тільки декларувати, а повинна мінятися. Тобто зараз би ви не повернулися в політичне русло? Ніколи не кажи ні. Ніколи. Ніколи не кажи ніколи. Все залежить від того часу, хоча елемент втоми і розчарування, як і в кожної людини, в українців, у мене присутній на сьогоднішній день. Більше розчарування чи більше надія, якщо от на противагу? На превеликий жаль, розчарування. Я не буду вселяти ту надію, якої сам не маєш. Розумієш, люди не дурні. І коли вони там говорять, ой, це успішний чоловік, або там, ой, ми там віримо в світле майбутнє. Якщо в тебе самого немає твердого переконання, не веди ніколи за собою людей. І тільки в той час, коли ти сам твердо віриш, що ти можеш поміняти те чи інше правило, існуюче в цій державі, але настільки в міру твоїх можливостей, в міру твоєї компетенції, у нас, на превеликий жаль, регіональні політики завжди прикриваються іменами лідерів з Києва. Це невірно. Згадайте Тернопіль, але от нещодавно відкривали дошку Петруку Попику. До речі, перша краєва організація народного руху була в Тернополі. До речі, перший з'їзд партії «Зелених» теж був в Тернополі. Тобто, ну чому ми звикли до того, що велика політика має йти з Києва? І є сьогодні, ну я розумію, що тільки ідеалісти думають, що ідеологія або певна питома вага електорального поля може змінити в державі якісь правила. При існуючих сьогоднішньому законі про вибори, ну це взагалі закон Іуди, який вони прийняли, жодна людина практично не мала того шансу, щоб отримати належну професійну міську раду, професійну Верховну Раду. Просто існуючий закон сьогодні або треба міняти, або ми просто-напросто будемо далі летіти в прірву. Раз, я зрозуміла, що від політики ви не залежите сьогодні, будучи державним. На велике щастя. А чи політики залежать сьогодні від вас? Напевно, ні. Справа в тому, що держслужбовець сьогодні за ці 3 роки, які пройшли від початку Євромайдану, став настільки знівельований і настільки залежний. Я сказав, що мене більше всього сьогодні дивує інше. Якщо ти маєш навіть якісь тверді... Сьогодні держслужбовець стоїть між молотом і наковальнею. Розумієш? З одного боку є закони, які потрібно виконувати, з іншого боку є громадська думка, до якої треба дослухатися. Громадська думка і закони, які виписані державою, вони іноді настільки суперечливі, що ти попадаєш якраз в той простір, який від тебе абсолютно нічого не може бути залежним. Тому що якщо ти порушиш і одну чи іншу сторону, ти просто попадаєш в якусь пастку. І ця пастка може закінчитися або виконавчими якісь моментами, або просто-напросто нелюбов'ю людей. Тобто або-або. І от людина, вона старається чи хитрий, чи щось недочувати. Знаєте, як в тому анекдоті, тут чую, тут не чую. О, ні, це неправильно. Я вважаю, що закон сьогодні настільки прозорі всі речі, що закон дуже легко виконувати. Ну, виконувати, тільки дотримуйся його, і все. Більше нічого не треба. Дотримуйся закону. І ти будеш дійсно тоді захищений.
Ви себе відчуваєте захищеним сьогодні в державному кріслі? Захищений державою – ні. Захищений тими законами, які прописані, теж ні. Я не вважаю сьогодні закони, які прийняті в нас в Україні Верховною Радою, щоб вони захищали ті права, які і обов'язки, які надані тому чи іншому держслужбовцю. Тобто іноді доводиться вислуховувати такі маразми, що в жодну голову вони не вкладаються. Але потрібно вислухати в будь-якому разі. Ну, розумієте, кожна людина – це не є помийник. І кожна людина, вона абсолютно створена так, що вона не буде сприймати нелогічних речей. Які б вони здавались демократичними чи недемократичними. Розумієте? І тому я не вважаю, що на сьогоднішній день це є час для тих перетворень, які всі чекають. Не можна лукавити. Якщо ви взяли один курс, будь ласка, доводьте його до кінця. Дайте можливість його довести до кінця. Розумієте? А у нас виходить все подвійні стандарти, а подвійні стандарти ніколи не призводять до вдалої політики. Ви людина творча. Запитаю, вам не тісно сьогодні на посаді державного службовця? Не тісно в державному кріслі? Не хотілося просто розвернутися зовсім в інший бік? Лін, будемо говорити відверто. Ми в цій державі сьогодні заручники в певній мірі заробітних плат. І якщо ти вільна людина і хочеш прожити, наприклад, ну, що я можу? Я можу поставити якусь виставу. Я можу написати книгу. Що би хотілося. Так, да, ні, те, що я ще вмію. Я перепрошую, тому що мені хотілося би дуже багато. Але не можна бути дилетантом в тих справах, за яких ти берешся. Тому що у нас сьогодні час дилетантів. У нас відсутні час професіоналів. І ми скоро будемо потерпати, та й вже потерпаємо, вже на низовому рівні потерпаємо. У нас немає дійсно вибору великих слюсарів, токарів, сантехніків, швеїв, водіїв, бульдозериста. Попробуйте найти сьогодні. Наші найкращі професіонали за кордоном працюють. Вибачайте, тому я кажу, що ми з вами є сьогодні заручники певної подаяній або заробітних плат, як вони це називаються, ну, в залежності, хто як їх для себе називає. Тому що професіонал, він повинен отримувати певний і винагороду професійну. Тобто ваша зарплата вас принижує? Ну, чого вона мене принижує? Вона дає мені можливість ще триматись на цьому світі. Я б не сказав, що вона мене принижує, тому що треба і перед Богом, і перед долею бути вдячним, напевно, за те, що ти маєш сьогодні. От. Це дуже важливо. А якщо ти особливо знав, що таке вільні хліба, я був на вільних хлібах дуже довгий час. Вільні хліба передбачають, перш за все, спочатку фінансову незалежність. Тому що, щоб поїхати щось зробити, потрібно пересуватися. Ну так, мати гроші. Мати гроші. Щоб ти переїхав з міста в місто, це теж потрібно якісь кошти. А якщо враховують наш псевдопатріотичний підхід до мистецтва українського, я маю на увазі саме тих, хто сповідує українське мистецтво, а не мистецтво популярне для мас. І в нас якось так вийшло, що я і мої колеги, які довгий час саме працюють на цих теренах, тобто вони завжди отримують дзвінок. Пане Олександре, ви не зайняті на такий-то день? Ні, не зайняті. А що ви хочете? Ми хочемо, щоб ви виступили. Я говорю, да немає проблем, давайте проплатіть маршрут. Ну, наприклад, там нещодавно така була історія в Острозі. З Острога телефонує мер. Я кажу, я згоден, я обов'язково, я дуже поважаю це маленьке містечко. Я виступлю. Помітьте, я не говорю про гонорари. Я не говорю про те, що людина б мала творче заробити. Я тільки сказав про повернення коштів за дорогу, так? Так, туди і назад. Угу. О, як це дорого!
Я кажу, а щоб вам не було дорого, ви просто пришліть автомобіль і потім мене завезете. Повірте мені, це вже на сьогоднішній час це є дорого. Мене запрошують на львівське телебачення, кажуть, ну потрібно там програму. Ну скажіть, будь ласка, може комусь воно не цікаво, як для творчої людини. Ну для творчої людини іноді хочеться прочитати вірші, хочеться заспівати пісню, хочеться поділитися якимись певними своїми враженнями. Без цього не буває реалізація творчої людини. Якщо немає слухача, він мало-помалу, але стає якоюсь квіточкою, коли вона помирає. Якщо ти не маєш того... Чому артист іноді працює і здебільшого працює без грошей? Йому треба оплески. Йому треба подяка за те, що він зробив. Тому що енергетика його потребує віддачі. Інакше він нічого не буде писати. Але це люди просто не враховують. От. І мені телефонують зі Львова, кажуть, ну, будь ласка, ти раз відмовився, другий раз, третій. Прекрасна журналістка. До неї стоїть черга, щоб до Софії Кохмат потрапити на ефіри. Вона мене запрошує декілька років підряд. Я кажу, Софієчка, я не можу приїхати. А чому? А тому, що потрібно сьогодні, вибачте, але взяти автомобіль, знайти день. При моєму графіку, коли майже субот-неділь немає, ти маєш виривати якийсь робочий день. Що таке ефір? Це треба доїхати, приїхати і бути на ефірі хоча б ну, там, 3 години підготовки. Хто не знає, що таке ефір, то може йому цікаво. Просто думає, що ми з вами годину поговорили, і оце наш ефір. От. Але мені соромно зізнатись тій самій Софійці, що я не маю можливості так само на сьогоднішній день приїхати на книжкові толоки, на книжкові фестивалі і так далі і тому подібне. Розумієте? Не тому, що я не маю бажання, а не маю можливості. Отже, вам оце затісно прикро в кріслі державному чи ні? Ні, мені не затісно, тому що мене колись, коли ми робили звіт, Ландяк запитав, от що ви хотіли б реалізувати? Знаєте, він настільки легке ніби питання задав, ну що вам вдалося, що вам не вдалося, і чи вам то зручно бути на тому місці? Ну всі ж розуміють, що для творчої людини це… Може бути катастрофа інколи. Так, це буде катастрофа. Тому що ти загострено сприймаєш світ. Може, людині якийсь там, ну, подумаєш, там щось не вдалося, ай, Боже, там буде на другий раз. А для творчої людини це ціла катастрофа. Ти, коли тобі щось не вдається так, як ти задумав, це о. О. І ви знаєте, я на це питання сказав тільки половину відповіді. Я сказав, так, мені дуже не вдалося, що я вас бачу тут, шановні депутати, і ніяк не можу зрозуміти, чого я вас не бачу на виставах, на виставках. Значить, я погано працюю. Тому що я вас не переконав, що потрібно ходити на ці прекрасні речі, які готуються нашими тернополянами або нашими гостями для вас. І назвав перелік виставок. Ну як можна не сходити на виставку 163? Інсталяцію. Ту, якого ми запросили хлопця з Відня. І він показав перший раз на Тернопіллі, що таке справжній голодомор в цифрах. І це інсталяція, яка була в арт-об'єкті «Зернах», де кожна зернина, кожна людина. Як на таку виставку не прийти? Або сакральний простір, який ви не бачили, що таке новітні технології і сучасна арт-інсталяція. Ну тому що Тернопіль… Можливо, їм потрібно було особисте запрошення? Ні, ну я розумію. Я розумію, але уявіть собі, коли в тебе 460 заходів в рік, ти можеш дати всім особисте запрошення? Ну, фізично. Ні. Ти не зможеш цього зробити. Якщо ти маєш управління, яке не має своїх щитів і фінансування на рекламу, це теж дуже спірні речі, тому що всі кажуть, от я б сходив на ту виставку. А як ти її розрекламуєш? Ну, якщо так відверто. А от, до речі, який бюджет в галузі на цей рік? У нас десь 1,5 мільйона на заходи, це на цілий рік. Ну, для того, щоб ви уявили, скільки це, ну, якщо по заходам, то у нас на 4 заходи галицької дефіляди мільйон. Лише на 4 заходи? Так, то, а в нас 400. Ну, от, вся різниця. Розумієте? Тобто в нас є, як фігуристи, є обов'язкова програма,
А у громадських організацій є довільна програма. Оцей кошторис, він не змінюється з роками чи ні? Змінюється. Я вам скажу відверто, що для Тернополя він ще ого-го, як змінився при тому, як змінилась влада, змінився мер. Чесно кажучи, цього кошторису абсолютно достатньо для того, щоб робити обов'язкові речі. Але на сьогоднішній день, якщо ви хочете працювати в царині професійного мистецтва, ви завжди задавайте питання, що таке галузь культури. Ну, це ж не просто галузь, яка повинна вчасно принести квітку, поставити звук там чи деінде, розписати сценарій, зробити так, щоб всі прийшли, головами покивали і сказали, ой, як добре, у нас все хорошо. Ні, це перш за все експерименти. Експерименти, які мусять бути обов'язково в творчому плані, це пошук нових виконавців, це змога провести кастинги ведучих. Вони ж не можуть бути одинакові на всіх заходах. І творчу людину дуже важко знайти. Це як з ліхтарем. От мене завжди цікавило запитання, ну, чим займаються в управлінні культури? Чим от внутрішня кухня. От як, скажімо, ваш день розпочинається? Що роблять ваші підлеглі? Внутрішня кухня дуже цікава. Ви знаєте, що таке управління? Тобто це папери? Ні, це в тому числі папери. Але все те, що відбувається в місті, воно повинно придумане бути, сплановане, підготовлене. Тобто, самі прості елементарні речі. Ну, наприклад, зараз... Випускний, скажімо, так? Ну, от випускний. Випускний – це управління освіти більше готує. Але через ваші руки також? Ні, тільки допомагаємо суто мистецькою стороною. Там мажоретки, оркестри, підготовка там іноді тих колективів, які будуть брати участь в цих програмах. А це саме управління культури. От їхній зоряний час. Це якраз їхня така відповідальність найбільша, тому що тернополяни найбільше до цього мають увагу. А взагалі внутрішня кухня... Ну добре, День матері тоді. От можете на просто прикладі якогось одного свята показати нам внутрішню кухню, управління культури? Ну дивіться, от саме прості зараз будуть відбуватися. От ви такі глобальні берете, да? Ну там День матері, там... До глобальних речей під'єднуються громадські організації. Наприклад, День матері – це буде плюс ще українська справа, плюс ще вишиванка, плюс цілий парк задіяний, плюс управлінські речі, і плюс дозволів там куча. От, наприклад, при чому тут, наприклад, управління торгівлі? Воно має підготувати рішення виконкому на певні дозвільні моменти. Це повинна бути координація з міліцією, це повинна бути координація з транспортом, це повинна бути координація ЖКГ, щоб там люди прийшли, там було чисто. Тобто, багато бюрократії от у вашій роботі? Багато. І багато пов'язано з... Хоч ми переходимо на електронні якісь певні речі, але дуже багато відписок. Ну, тобто відписувати потрібно так. От ви мене запитали, Олександре, як вас зовуть? От якщо ви мене просто так запитали, то нормально, я вам відповідам. Мене там звуть Олександр. А якщо ви мені дали лист, я обов'язково маю написати вам лист, що на ваш запит такий-то. А таких безглуздів запитів, ну, я вам скажу чесно, як сніговий ком. Я перепрошую, але доходило, не хочу зацепити зараз ту людину, але доходило до того, що скільки гробців є зараз в старому парку. І час, коли вони співають. Інколи до маразму доходить. Ні, я перепрошую, по-іншому їх не назовеш. Але вони є, і на них потрібно відповідати. І певний термін. Розумієте? А взагалі управління культури – це творча організація. Це абсолютно... А ще одна велика біда – вони не розуміють взагалі, що підпорядковане і за що взагалі ти несеш відповідальність. Ну, наприклад, кажуть, ой, там в театрі погана вистава. Люди добрі. Для того, щоб сказати на управління культури, там в театрі погана вистава, чи добра, чи прекрасна, чи там переможець, потрібно знати, що... Приміщення театру – це є
підпорядкування облради, що фінансування приймає обласна рада. Разом фінансується це підпорядкованість обласному управлінню культури і так далі, і тому подібне. Тобто, щоб не відбувалося, грає голосно музика. Наприклад, або музику там припинили поліцейські, хоча є розпорядження виконкому, де має бути ця музика вулична, до якого там має бути часу. Тобто, існують такі речі, або насмітили, або вирвали дерева, там, вирвали. Ну, по-перше, будемо говорити відверто, це управління культури має відповідати за вандалізм, невихованість, порушення громадського порядку, врешті-решт, зарагулізм той, який присутній абсолютно багатьом людям, які просто йдуть і кидають там пляшку, кидають сміття, виривають. І його фактично неможливо позбутися, правда? А його неможливо. А чому? Отут якраз потрібно дивитися в корінь. Справа в тому, що управління культури не замінить загальної культури суспільства. Управління може допомогти реалізувати той чи інший проєкт, або спрямувати, або нагадати іноді, яке відбувається дата там державна або недержавна там дата. Розумієте? Так от, якщо по великому рахунку, у нас дуже сьогодні підмінені, Оленко, такі речі, як цінності і ціни. У нас не видається справжня школа, не продається, наприклад, справжнє мистецтво за кошти, які потрібно. Я вам приведу саме елементарні, прості приклади. У нас нещодавно приїздив хор Вірьовки. Ми ледь назбирали зал. Назбирали зал. Це цікаве запитання, чи доводиться сьогодні от управління культури масово зганяти на якісь міроприємства? Ми про це поговоримо, ще багато цікавого. Скільки заробляють державні службовці чи фестивали Тернопіль, ви дізнаєтесь про це все, але після невеличкої паузи не перемикайте і дочекайтесь, будь ласка. Це програма «Без цензури». Ми продовжуємо розмову наживо із начальником управління культури і мистецтв Тернопільської міської ради Олександром Смиком. І завершили ми на тій ноті, чи важко у Тернополі зробити аншлаг будь-якої події? Ну чому? Розумієте, потрібно дивитись на елементарні речі. Є речі, які люди чекають, знову ж таки, відносно своєї культури і виховання. Я привів приклад. Як було важко зібрати на найкращий колектив, який є в Україні, хор Вірьовки. Ну, справді потрясна програма, справді потрясний професіоналізм. І тим більше, я вам скажу, хор Вірьовки сповідує дуже гарний принцип. Вони вибирають найкращі голоси з усієї України, з кожної області. Але... А на концерт попсової співачки? А на концерт попсової співачки або співака. От у нас, наприклад, на два концерти Винника вже аншлаг. На концерт Полякової, хоча білети, там в межах 100 гривень, а тут в межах 1000. Тобто люди, які говорять, що в їх немає коштів, вони викуповують ці квитки і вони хочуть піти. Чи можна їх засуджувати? Ні. Це їх потреба. Розумієте, забороною... Забороною, ну, ніяк не зрушить. Можна зірвати концерт, можна блокувати концерт, можна що завгодно робити. Але якщо ви блокуєте, наприклад, концерт попси, то, будь ласка, прикладіться всіх зусиль, щоб ви самі прийшли на концерт тієї людини або того хору, який сповідує українську національну культуру. Далі. Ви говорите, як можна зібрати людей, чи як не можна зібрати. От Тернопіль – патріотичне місто. Це безперечно. Це я переконався в тому, коли вів Майдан. Безперечно. Стільки багато людей на Майдані, стільки хотіли змін державі, все прекрасно. Але деякі речі починаються з пам'яті. Наприклад, акт злуки. Позаминулий рік прийшли священники, влада, декілька студентів, одна із патріотичних організацій. Що, забули історію? Скоро буде День героїв, День репресованих. Самий основний показник, як на мене, це День незалежності України.
коли людина сама, власне, як на день прапора, має прийти. Тобто це є показник, коли не потрібно спонукати. Давайте проведемо експеримент, коли ми не будемо спонукати цих людей прийти на ці державні свята. Знайдеться тисячу, я дивлюсь зараз в ефір і дивлюсь в очі людям, знайдеться тисячі людей, які скажуть, що ми в цей час були дуже зайняті, в нас були величезні проблеми, але ми не прийшли на День Незалежності, ми не прийшли на День Прапора. Ну як? Я перепрошую. Це те, з чого починається Україна, з чого починається самоідентифікація. Тому, розумієте, мене найбільше всього принижує не відсутність тих людей, а позиція. Позиція цих людей. Чому? Тому що, уявіть собі, от ми готували нещодавно програму до ювілею Курбаса. Це була підготовка близько 3 місяців. Це був вишуканий матеріал. Це була унікальна постановка, яку зробили працівники Березолю. Це був шалено затрачений час. І це була третина українського дому. Тобто це, ну от скажіть, чи люди загоряться потім зробити ще щось? Або там робиться, наприклад, на допомогу якого-небудь хлопчика або дівчинки, там, або атошників, от як робили концерти, і всі ходять. Та може ви візьмете? Всі знають, що за ці кошти купиться форма, наприклад, для бійців АТО. Всі точно знають. От воно цільова. Воно прозоро цільова. Люди, якщо ви хочете допомогти, поможіть. Не хочете, скажіть, не треба робити ці концерти. Хай робить держава, хай їх забезпечує держава. Розділяйте ці речі. Наприклад, Зафорів там якийсь письменник. Обов'язково ми всі стараємось допомогти. Не дай Боже, комусь така ситуація. Стараємось допомогти. Приходять письменники, зорганізувались, продають власні книги. Всі книги від продажу йдуть на виздоровлення тієї людини. Якщо ви його шануєте, то прийдіть і купіть цю книжечку, яка коштує менше, ніж пачка сигарок. Ну, сьогодні доведено все до настільки знівельовано, що мені, мої майже 60 років у цьому році, але мені стає в деякій мірі страшно, що коли людина каже, що я не маю можливості купити квиток в театр. Це страшно. Я не маю можливості купити там квиток. Не маю бажання, це так. І але ми не маю будемо, можливості, да, це страшно. Це вже страшно, розумієте? І в той же час людина, яка каже, я не маю можливості, вона викурює цигарків 30 гривень пачка. Я не кажу про алкоголь, я не кажу про інші потреби. Розумієте? Я не говорю про те, що людина повинна зайняти собою весь мистецький простір. Але, Оленко, давайте будемо відверті. Ви, як телевізійники, особливо це тебе стосується, як і письменниці, як людина, яка культрегером в деякій мірі виступає. Але чи не правду я кажу про те, що на всіх виставках одні й ті самі люди? Здебільшого так. Здебільшого так. Тобто їх пул на Тернопіль збирається 50-60 чоловік. Чи не правда я скажу, що в театрі прем'єрну публіку ви будете знати по імені через рік, побуваючи в театрі? Чи не правду я скажу, що філармонійну публіку так само ви будете знати в обличчя, побуваючи вже на 3 концертах? Але до чого я це все веду? Я веду до того, що кожна людина, яка визначає себе як людину, перш за все, не як споживача, а як людину, вона може спокійно зорієнтуватися раз на 3 місяці побувати в театрі. Ну, я не кажу про більше. Не самі, з дитиною, з чоловіком, з рідними. Один раз на 3 місяці побувати на одному концерті. Виберіть самі, тому що вибір у нас, знову ж таки, завдяки управлінню культури, завдяки політиці міської ради, у нас вибір шалений. Якщо подивитися на оцей фестивальний календарик, який календарик подій випустили,
то, напевно, жодне місто в Україні не має стільки подій і фестивалів, як місто Тернопіль. До речі, запитання. Чи часто доводиться, чи вам особисто, чи комусь з управління культури, йти з простягнутою рукою і просити от спонсорів, нам не вистачає на цей фестиваль, нам не вистачає на цей, дайте гроші, дайте гроші. Ми не робимо цього. Ми робимо це тільки один раз, і то, як кажуть, на День міста. От коли там дійсно широкомасштабне, у нас події від 23 до 28, і то це робиться цілеспрямовано на якийсь певний рахунок, а так ми... Тобто люди самі до вас приходять, жертвують кошти? Яким чином виживаєте тоді управління культури? А виживаємо за той бюджет, що я сказав. Тобто, за 1 500 000? Да, ми виживаємо за той бюджет, що я сказав. І ми ж прекрасно розуміємо, що якщо ти сьогодні хочеш запросити, ну, от саме управлінням культури, чого в нас в основному комерційні організації займаються організацією концертів. Тому що, якщо ти державна організація, тебе половину зразу злуплять, просто-напросто заберуть ці гроші, ти навіть не зможеш компенсувати гонорар тої людини, яку ти запросив. Тому комерційні організації в нас займаються тим, що вони привозять комерційні до нас концерти. Політика держави, тобто державні установи і індивідуальний бізнес в таких нерівних умовах, що вам і не снилось. Гаразд, на цього бюджету на зарплату працівникам вистачає і залишається кошти? Ні, зарплата працівників – це окремий бюджет. Чому? Тому що в нас же, окрім того, є дві музичні школи, художня школа, два будинки – Кутківці, Пронятин, Березіль, Український дім, Палац кіно. Ці... А, до речі, як сьогодні можна влаштуватися от, в управління культури? Можна за гроші? Ні. У нас абсолютно, не тільки в наше управління, а у будь-яку державну установу, мається на увазі, ви повинні пройти конкурс. На загальних засадах це така ціла... Теж бюрократична система, чи ні? З одної сторони, бюрократична система. А з іншої сторони, я ніяк не можу зрозуміти, як на, ну, я розумію, там, на фахівця, там, інженера можна конкурс зробити. А як можна зробити на управління культури от, конкурс? От я до цього часу не можу. Ну, ми проходимо ці конкурси. А за знайомство можна влаштуватися, скажімо, якщо я до вас підійду, скажу, от Олександр Миколайович, у мене є дуже одна талановита жінка, шукає роботу. А я вас не влаштую, роботу. Тому що я Олександр Іванович. Це раз. Скажу, дуже гарна, красива жінка, розумна, мудра, з досвідом роботи. Візьміть її, будь ласка. На конкурс. Я не маю права прийняти і дати розпорядження сам на конкурс. Тільки конкурс. А вигідно працювати? Яка зарплата працівників середньо? В середньому у нас, знову ж таки, нонсенс. От є управління, наприклад, обласне управління культури. Вони держслужбовці вважаються. Ми вважаємося... як орган самоврядування, тобто відносимося. Держслужбовцям України підвищили зарплати, а органам самоврядування не підвищили зарплати. Президент наложив вето. Угу. Цікаво, да? Тобто ми чекаємо премії. За нашу роботу, якщо не буде премії, то моя зарплата, прошу всіх не сміятися, в начальника управління, якщо відсутні повністю премії, і ця тарифна сітка, в мене буде на руки 3020 гривень. Ну, у вашій декларації за минулий рік 143 тисячі, 959 гривень. Так, це з преміями, які абсолютно от ти отримуєш. І якби не ці премії, то все самоврядування. У мене я на зарплату не можу жалуватися, тому що це близько 9 тисяч. Сьогодні заробітна плата з преміями. Але я вам говорю про... тарифну сітку, яку нам дала держава, 3200. Це в нас менше, ніж 3020. Ну, меншою вже не може бути, вже ніж меншою мінімалка, не може так? бути. Прибиральниця хіба що. Розумієте? І якщо так відверто, то оце мене більше всього жахає. Коли суддя там говорить, то дайте мені там 200 тисяч. Я, наприклад, на свою зарплату не жалуюсь, мені абсолютно її вистачає для того, щоб прожити, ну,
з місяця в місяць від зарплати до зарплати. Ви знаєте, от у нас тернополяни, вони дуже люблять рахувати чужі гроші. Хай люблять, це знаєте, це от, їх... Як ви реагуєте, коли про вас пишуть? Ну от нещодавно, я не знаю, як реагувати, нісенітниця, чи це правда, написали заголовок начальник, здавалося б, непримітного на перший погляд управління культури і мистецтв Тернопільської міської ради Олександр Смик за останні 3 роки активно скуповує нерухомості в файному місті. От як реагуєте на такі речі? Ну як, я реагую, по-перше, не професійний журналіст. Але якщо коли я питав журналістів, от, ну, наприклад, ваших колег, то вони кажуть, але ж бачите, як прочитали швидко. Тобто, люди люблять рахувати чужі гроші. Ні, це не тому. Вони люблять взагалі інтригу. Я порівнював, що от в місті, наприклад, на Злуки стала страшна аварія. Включаю цей комп'ютер. Страшна аварія, побили бампер. Страшенна аварія. Але люди прочитали страшна тобто аварія. Тобто скуповує нерухомість, активно скуповує, що, але вони... про що йдеться? Яку активну нерухомість ви скупили? А там далі йдеться в цій публікації, ви можете її читати далі. Та в цій же публікації, крім цього заголовка, пишеться те, що я подаю в декларації. Ну, тобто... дехто може тільки заголовок прочитати. Уже на статтю немає часу. Так? Оленочка, але каже, хай... о, Смик такі гроші заробив. Прекрасно. Дякую і вам того ж бажаю. О, це моя така здорова реакція. Але якщо відверто, там вже далі все ж написано. Ну там далі все написано, що людина має елементарно прожиткову площу. До речі, всю вказано. А якщо брати із житлової, то 46 квадратів. Це начальник управління, якому 60 років. Він повинен заінтригувати всю тернопільську публіку тим, що він має де жити. Далі. Так, я маю де жити. Дякую Богу. Ну, ви спокійно реагуєте на такі публікації чи не зовсім? Ви амбітна людина? Ви знаєте, відверто кажучи, кожна людина – це є, знову ж таки, непомийна яма. І у нас люди, якби одне одному просто раділи, ну, там, наприклад, ви там маєте якийсь успішний бізнес, я вас там порадію. От я не маю бізнесу, я за себе не радію. Але в нас чомусь радіють іншому. Комусь підставили ножку, комусь там, хтось там пав, когось облили брудом. Ну, розумієте, я чому так легко на це відповідаю? Тому що там далі все розписано, але сам заголовок, ну, це є журналістська етика. До речі, я журналіст, член спілки журналістів з 85-го року. І якщо б, не дай Боже, хтось допустив якісь певні такі речі, то він би не тільки журналістом не працював, а у нас навпаки це все заохочується, розумієте? Тобто суспільство потребує таких публікацій. І тому попит, є попит. Попит. Тому є попит. Якби не було попиту, так, якби не було попиту, то журналіст би той ніколи в житті так не писав. Він би написав щось таке гарне. Ви подивіться на наші елементарні засоби масової інформації, які людина включає щодня. Це спланована абсолютно політика. Засоби масової інформації ввести людину або в депресію, або в зневіру. Ну, не може людина жити тільки на тому, що хтось когось вбив, хтось когось підставив, а там будемо чекати теракта, а там ми будемо мусолити того декларацію. Щоб у вас взагалі не виникало питань, всіх українців, я пропоную ввести одну тільки двічі річ. Двічі на тиждень не вмикати телевізор, не дивитися інтернет. Це тільки розумні люди роблять, вони просто позбавляються вже цього. Але ідея не те. Я зовсім інше пропоную. Для того, щоб зрозуміти, що відбувається в державі, перш за все потрібно пам'ятати англійське прислів'я. Там говориться «look at yourself», подивись на себе. Так от, подивись на себе, подивись елементарні речі, які ти маєш, ну, раз. Подивись, скільки років, де ти працював, ну, що ти робив. Але саме головне, подивись, чому до цього часу не ввели загального декларування і витрат для кожного громадянина України. Підкреслюю, для кожного. Тобто ви за те? Я тільки за те. А чому? От я, наприклад, спокійно можу подати декларацію. Я, наприклад, не можу мати машину. От не маю я її, ну, я розумію, скільки вона коштує. Мені шалено вона треба, але в мене не службової немає, не такої. А мені вона шалено треба, тому що я люблю подорожувати на короткі відстані. Одні лінуються, а я дуже люблю.
це діло. Поїхати в Кам'янець, поїхати там в Теребовлю. От немає такої можливості. Якщо немає товариша, який просто підвезе, якого я просто підіб'ю, я просто сижу вдома, як оці 4 дні, і коперсаюсь на цій маленькій ділянці. Так от, мені вона важлива, тому що я хочу подорожувати. Але коли ти вийдеш в Тернопіль, я колись, коли починалась революція, я дуже для себе зробив печальний висновок. Ви не помітили, за чого почався сир-бур? Значить, ті запропонували 5 мільярдів, і ті запропонували 5 мільярдів. Росія і Євросоюз. Приїхав Янукович в Литву і почав торгуватися. Нам мало тих 5 мільярдів і тих 5 мільярдів. Ну, тобто, не підписав. Всі кажуть, давайте ми в Євросоюз поїдемо. Чому в Євросоюз? Тому що наші зарплати, вибачайте, тут доведені до плінтуса, і людина хоче отримувати за свою роботу більше. Не тільки тому, що вона хоче побачити світ. А я стою так якраз перед тим, як вийти на сцену і думаю, господи, я тоді знімав квартиру якраз на Березовій. Знімав. І виходжу у двір, а там стоїть 174 автомобіля. Кожен автомобіль по 10 тисяч доларів. Я так собі став, поки чекаю таксі, думаю, от цікаво все-таки. А чому ми за 5 мільярдів продаємо свою незалежність? Чи тій стороні, чи тій стороні? Чому ми не можемо сконцентруватися і зробити на внесок на 5 мільярдів? З кожного. Я вам дам відповідь. Чому з кожного? Бо що в кожного власника авто за 10 тисяч – хата з краю. Ні, ну то не тільки тому. Якщо так, то в нас таких власників, я перепрошую, доволі. Але я не про те зараз кажу. Поляки, коли вони вступали в Євросоюз, вони під слово Папи Римського, вони поклали свої кошти на депозит в державний банк. А нас стільки раз обдурили, що жоден чоловік той банк туди не покладе. Тобто недовіра до держави призвела до того, що люди не внесли кошти для розвитку власної країни. Розумієте? Тобто все починається з довіри. Не з тих слів, яких ти когось можеш обмазати, споплюжити, а до довіри. Чому у нас постійно немає підтримки одне одного, Оленко? Це саме страшне. І коли я проаналізував, що в одному дворі, вибачайте, така сума, і вони просто вийдуть, зараз поїдуть на роботу, а ми за 5 мільярдів не знаємо, в яку сторону нам іти, то мені стало страшно. Люди... А, до речі, от часто втручається у ваше життя, от, власне, в особисте життя? Часто. Часто. І мені це не подобається. Підраховують, скажімо, там, кількість ваших дружин, на якому авто ви пересуваєтеся, куди ви подорожуєте? Мені легше, я пересуваюся пішки. Ви розумієте, мені просто легше. А те ваше питання, чи часто цікавляться, розумієте, публічність... Втручається, ви... так. Так. Так, публічність якраз і вимагає, напевно, цього імунітету до цих втручань. Хоча я вам скажу, для творчої людини вони досягають свого результату. Якщо ця людина просто клерк, або вона там працює на якійсь тій роботі, якій вона каже, а мені це, ну, ти, знаєте, як вони кажуть, по цимбалам. О, а мені, ради Бога, хай буде байдуже. Творча людина не буде так це сприймати. Ви знаєте, я сприймаю деякі речі дуже боляче. І вони знають цю слабкість. І вони чим більше знають цю слабкість, тим більше вони закидають. Ну, тому не називайте сьогодні цю слабкістю. Ні, я називаю це слабкістю. О, чому? Ви знаєте, я цього не боюсь. Мені простіше про це говорити. Я буду називати слабкістю слабкістю, силою силою, розумом розумом, дебілізм дебілізмом. Ви знаєте, і в цьому є моя певна перевага, тому що я так живу. Мені простіше, я так живу. Олександре, у нас буквально кілька хвилин до завершення, до 5, тому що хочеться багато поговорити. І на завершення пропоную бліц-опитування таке зробити. Так. І ще перед тим запитання. От українське кіно, українська музика, українські мас-медіа, український театр. Ви поціновувач от всього українського? Я мало що поціновувач. Я в цих всіх галузях
певній мірі працює. Українське кіно. Сьогодні я працюю над саундтреками до двох художніх фільмів. Український театр. Я не просто письменник, я член спілки театральних діячів. І 5 вистав поставлені, моїх вистав як драматурга в українських театрах. Окрім а того, що продається українською сьогодні? Сьогодні продається все українське. Від музики до театру. Залежно за яку ціну, так? І до кіно. Так, залежно за яку ціну. Це по-перше. А по-друге, мені дуже сподобався Кокотюха, коли він... От наші люди якось не відреагували на те, що Тернопіль поступово став кіностолицею, тому що в нас кінофиля, кінофилька і так далі. Тому подібно, дуже багато цікавих було кіношних подій, завдяки, до речі, знову ж таки, міській раді і, зокрема, Леоніду Бицюрі. Він затягнув сюди оцих людей. Так от, мене що здивувало, коли була зустріч з Кокотюхою, він сказав, якщо ви хочете бути бажаним сценаристом, то будьте готові переписати перший сценарій на 90%. Якщо ти не готовий, тобто це є професійність. Це не те, що слово ти написав і за своє слово от зараз ляжеш кістьми і скажеш, що ти самий розумний. Ні, ти повинен готовий працювати. Так само в театрі. Якщо ти хочеш хорошу виставу, я, наприклад, з усіх тих вистав, яких я бачив за останні 5-7 років, мені єдина вистава, яку б я став продюсером і продавав би в цьому світі. Наприклад, я б відмовився від цього і от працював з тим театром. Це театр, по-моєму, молодіжний театр в Києві. Вони ставили матінку «Кураж» на театральних вечорах в Тернополі, але вони робили це пластикою. Справа в тому, що Брехта взагалі дуже важко прочитати. От, особливо сценічно Брехта «Матінку Кураж». От, але це буде продаватися. Буде продаватися прекрасний живопис, якщо він виставлений в потрібних галереях. Помітьте. Тому що наше місто, воно має дещо міщанський попит. І тут картину за нормальні кошти, хоча картина буде коштувати величезні гроші, ти не продаси. Це феномен не тільки нашого Тернополя, це феномен і